З села Зелений Гай на благодійний захід приїхала Наталя з донечкою. Жінка розповідає, розваг для дітей не вистачає. В даний час така незвична ситуація в нас з воєнними діями. Діткам нема де погуляти, нема ніде нічого. Ну і то нам весело. Да, дочка? Кажи, покажи качельки. Класно тобі? Дочки вчора було день народження, ми відпразнували. А сьогодні нас пригласили на таке мероприятие. Піцу, сирна, томатна, дуже добра, вкусна. Да, дочка? Музику нам включають, граються дітки. У мобільному фургоні волонтери з Шотландії виготовляють піцу в 4 пічках, розповідає Ольга. До Миколаївської області приїхали на запрошення поліцейського, аби розважити місцевих дітей та дорослих. Це благодійна організація шотландська «Schwanz Trust». Вони приїхали на кордон з Польщею у кінці лютого, роздавали для біженців там какао, чай, кава, щось там гаряче. Потім через 2 місяці десь, коли зрозуміли, що там біженців мало, потрібно щось там ще робити, вони почали виїжджати до Львова там на один день, бо вони боялися, думають, о, війна в країні. Ми спілкуємося там через поліцейських, через когось ще там, просто розклади робимо. Тут 4 пічки, там стіл, виносимо ще там 2 або 3 столи і готуємо. Є в нас стіл, там, де ми розкриваємо піци. До селища полігон привезли діток з батьками сусідніх сіл, розповідає Олександр, поліцейський Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Мною було ініційовано приїзд вказаної благодійної групи «Schwanz Trust», щоб надати дітям, взагалі дітям, трошки якісь барви, краски в наш нелегкий час, накормити їх піцею, а також мешканців села Полігон. Ну, здійснили підвоз дітей, особисто не перераховували, але були з села Зелений Гай, село Воднік, должен був під'їхати, ще не проконтролював, село Миколаївське, село Полігон, село Шевченкове, і зараз повеземо дітям село Шевченко-Око для Реве. У віддалені села поліцейський завіз піцу дітям самостійно. Разом із тим чоловік провів інструктаж з правил дорожнього руху та як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.